Вітаю в ефірі «Файного ранку». Новини, вони до вашої уваги. Сьогодні не буде світла у 42 населених пунктах Тернопільської області, повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. Світла не буде з 9 до 16 години у селі Новоставці Бучацького району та в районному центрі на вулиці Міцкевича. У селі Токи, Чернилівка, Галущинці, Новосілка Підволочиського району. З 9 до 17 години без світла будуть у Борщівському районі. Села Озеряни, Вигода, Боришківці, Окопи, Білівці, Трубчин, у Скалоподільській вулиці Івасюка, Старицького, Богдана Хмельницького, у місті Борщів, СМТ «Цукровий завод», на вулиці Чубинського та Колянківського. Ці години з 9 до 17 світла не буде у Гусятині на вулиці Наливайка 2, 4, 6, 8, 10, 16, на вулиці Гусятин та Богдана Лепкого, у селах Монастириха та Яблунів Гусятинського району. Також у Монастириському районі, у СМТ Коропець, селі Стігла, Горегляди, Горожанка, Устя Зелене. У Підгаєцькому районі, у селах Старе Місто, Почмайстрівка, Загайці та Завалів, у Збаразькому районі, у селах Івашківці та Киданці, у місті Ланівці та Чортків. З 9 до 16 години світла не буде у селах Росохач, Тернівка Чортківського району та у Чорткові на вулиці Кадуб, у Шумському районі, у селі Соснівка, Кутянка, Кордишів та Жолоби. З 10 до 16 години електрики не буде у селі Вербів Бережанського району, у місті Кременець на вулицях Ляшуки, Перелізки, Замкова, Шкільна, Грушевського та Липовиця. З 10 до 17 години світла не буде у селах Озерна, Лопушани, Ренів, Зборівського району. Майже 400 листівок-щасливок виготовили учні 2-го Б-класу Тернопільської загальноосвітньої школи номер 16 до Всесвітнього дня щастя. Також провели благодійний ярмарок на підтримку школяра, який потребує лікування. Загалом зібрали 3 тисячі гривень. Детальніше у сюжеті. Це 2-й Б-клас школи номер 16 у Тернополі. Під керівництвом художниці Лілії Скалій діти малюють символ уявного щастя. Ми малюємо єдинорога щастя. Щастя – це дружна сім'я і рідні друзі, які допомагають завжди тобі. Вони завжди прийдуть на допомогу. Вони дуже добрі і милі. Всім допоможуть. Щастя – це друзі, мати багато друзів, здорова родина, сім'я, тато, мама, братик. Здоров'я дуже важливе. Для мене щастя – це родина. Це мій братик, мама, тато. Це моя бабуся, дідусь. Для мене ще щастя – це робити домашні завдання. Ще щастя ходити до школи. Разом з класним керівником Лілією Роговською діти готувалися до свята упродовж майже 2 тижнів. У нас був тематичний день, це сьогодні. Ми створювали свої щасливі баночки, тобто діти ділилися на групки, працювали в команді. Ще ми плели ланцюжок щастя, у нас такий символічний. Це також групова робота. І основна – це наш ярмарок «Щасливчик». Батьки дуже долучилися. Благодійний ярмарок організували у фойє на першому поверсі школи. Тут і солодощі, і випічка, і предмети хендмейду. Ми робимо цю ярмарку, щоб зробити щасливою дитину, яка навчається в нашому класі, але настільки вона не відвідує заняття. І ми всі кошти, які подаруємо цій дитині. Школярі виготовили власноруч майже 400 листівок-щасливок. Їх роздаватимуть друзям, знайомим, випадковим перехожим. Щастя так близько, воно у тобі. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.
Письменники, артисти, спортсмени в обласній дитячій бібліотеці о 12-й годині візьмуть участь у всеукраїнському проєкті «Голосні читання». Як повідомила бібліотекар Тетяна Хованець, читатимуть збірку казок Івана Франка «Коли ще звірі говорили». Ідея акції насправді дуже цікава, коли у декількох областях, а саме Івано-Франківській, Львівській, Хмельницькій та нашій, колеги-бібліотекарі долучаються і читають одночасно одного із авторів – українських або зарубіжних. Цьогоріч до 120-річчя виходу в світ книги Каменяра «Коли ще звірі говорили», ми приурочили цей день саме цій книзі. Ізюминкою даного заходу голосних читань є те, що для дітей читають не просто письменники чи бібліотекарі, а саме видатні люди даного краю. Даний захід відбувається в нас під таким девізом: лише читаюча дитина стане дорослим, який думає. Ми хочемо привернути увагу до читання загалом і, звичайно, до великої літературної спадщини Івана Франка, оскільки він відомий одним із найплідніших письменників України і взагалі зарубіжжя. Голосні читання увійшли до програми 10-го Всеукраїнського тижня дитячого читання, який в Україні започаткували 22 лютого 1993 року. Засновники – Міністерство культури України, Міністерство освіти, Міністерство у справах молоді та спорту і Товариство книголюбів України. Всеукраїнський тиждень дитячого читання щорічно стартує наприкінці березня. Він має заохочувати дітей до систематичного читання. В Тернопільській обласній дитячій бібліотеці є близько 200 видань творів Івана Франка, повідомила завідувач відділу Тернопільської обласної бібліотеки для дітей Тетяна Хованець. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області Тернополю хмарно, без опадів. Вітер північно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. Температура повітря в день від 5 до 10 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик Тернопільського гідрометцентру Оксана Софінська. Ця інформація завершує наш випуск. Наступні новини дивіться вже о 8-й годині.